Пішов із життя американський продюсер серіалів «Сімпсони» та «Рік і Морті» Майкл Мендель. Йому було 54 роки. Чим іще він прославився? Про це в нашому матеріалі. Майкла Менделя настало 22 вересня. До свого 55-го дня народження чотирикратний володар Еммі не дожив лише два дні. За словами дружини Джоел Бестроп, смерть чоловіка була природньою. Друзі називали його Майком, а колеги – серцем родини продюсерів. На його рахунку понад 200 серій «Сімпсонів», за що Мендель отримав телевізійну відзнаку «Еммі» у 95-му, 97-му та 98-му. Четверту статуетку виборов торік за продюсерську роботу у серіалі «Рік і Морті», яким він опікувався з 2013 по 2017. До мультиплікаційних серіалів для дорослих Мендель встиг відзначитися у кіно. Зокрема, під час роботи у продюсерській компанії Джеймса Брукса він долучився до створення фільма «Телевізійна». Візійні новини 87-го року стрічка отримала 7 номінацій на Оскар, а також фільмів «Великий» з Томом Хенксом та «Джері Магуайр», у якому знявся Том Круз. Загалом у розважальній індустрії Мендель попрацював чверть століття. За словами друзів та колег світу кіно та телебачення, дуже бракуватиме такого фантастичного таланту та гумору.